Короткий огляд на наші виноградники в другому населеному пункті. Це в нас Ізабелка наша. Вона у нас такого шпалерного типу. Гарно висить, все класно тут. Під нею класно пити, сидіти, гуляти. То, що треба. І закуска. Ну, це я все шуткую, але в кожній шутці є своя доля правди. Це у нас так під лавочкою, воно все так гарненько тут стоїть. Тут у нас живе містер Павук, який зробив цю сітку. Зараз, де це він тут? Десь його не видно. Зараз пішов, мабуть, на охоту. Ну, не важно. Але мені любина, а ні, він є. Ось тут, якщо його видно. Але такі грони гарні. Просто ідеальні. Звісно, вони ще наливаються в нас. Час від часу ми підходимо, надзьобуємо їх. Але саме цікаво, що появилися ось такі екземпляри, доволі великі. Незвично бачити такі екземпляри. Вони зазвичай маленькі мають бути, а це щось у нас великі вони попалися цього року. Не знаю чого так. Ось так ще в нас продовження. Ми лози пустили так от на ту сторону. Проволокою кинули, натягнули. І все, у нас тут воно так продовжується. Саме цікаве, що в нас від сусідки йде виноград. Лідійка. Лідійка. Це сусідський виноград, але він пішов до нас. І в нас він теж гарно. Ще десь тиждень. Тиждень-півтора, і він буде то, що треба. Ну, вже, в принципі, його можна їсти. Це також пішов оцей маленький виноград від сусідки. Навіть видно. До нас він хоче в нас бути. Не знаю, як він називається, але він дуже солодкий. Прям аж-аж. На вино буде. Класний. Такий м'ясистий. Його тут у нас трошки небагатько. Але трохи водило. От, все, що лишилося. Просто унічтожили. Пусті, голі. А вчора такі гарненькі китаєвчки були. Ну диви, вообще не стало. Добре ж хоч цей не трогає, слава Богу. Тут у нас має бути бесідка, альтанка планується. Не знаю ще саме, який саме дизайн вибрати для неї. Це доволі складний варіант вийшов у нас. Чи ложити зверху на балки, чи ні. Ну, це вже таке. Чи робити ось окремо від бетонної стіни. Тут ми цього вже не знаємо. Поки що тут квітник у нас і все. Можливо, у когось є якісь такі ідеї. Ось дивіться, як він гарно від з цієї сонячної сторони виглядає. Як ніби в якийсь Крим попав. Ось, які гарні грона наливаються. Та те що. Пісня просто. Гарненькі. До речі, воно теж доволі непогане з цього винограду. Так, переходимо до другої локації. Це або подарок Запоріжжю, або восторг, захоплення. Або цей, не пам'ятаю, хто на якому місці, але разом. Потім у нас ось такий виноград іде. Я не знаю, що це за сорт, хто знає, що це таке може бути, скажіть, будь ласка. Бо купувався 4 сорти, не підписали, взяли. Ось так він виглядає. Ягода. Така цікава доволі. Ось. Таке воно, типу, гострачками йде. Незрозумілий сорт. І дуже вкусний має бути. Це в нас ароматний сорт винограду. Потім ми переходимо до сорту Лорана. Цей український сорт винограду з італійським іменем. Оце ягоди, просто як сливки здоровецькі, такі то, що треба. Дивіться, яка ягода. В порівнянні з цією, це просто бомба. Перший рік воно у нас пустило. І все. Так, тут у нас продовжується це. Тимчасовий виноградник. Тут у нас також Лідія. Він у нас... Ну, лишили ми ще його на цей рік, щоб він просто побув у нас.
вже боліє і таке подібне. Ну і ось тут у нас наша вишенька на торті – це виноград Молдова. Ось такий у нас великий вже цього року. Ось такий багацький ягід. Ми зробили розлогу, систему. Один рукав сюди, другий сюди. І собі воно такі гарненькі лози накидає. Ось таке воно маємо. Які гарненькі, багатенько їх насипало, скажу вам. Так що такий-то от у нас виноградник. Але він відносно гарний. Тут от наше не дуже багато ще сортів винограду. Це не те, що вам в селі. У нас виноградник, о, там вже великий виноградник. Поки що він у нас ще розростається, а так то у нас якраз зараз тут одні сорти, там другі сорти. І якраз те, що не потрібно. Собі так красивенько, гарненько і те, що треба. Все. Найбільша грона винограду Молдови у мене була, це кілограм 800 грамів. Фотографії немає, але думаю, повірити на слово. Цього року я, чесно кажучи, не наблюдаю такі сильно великі грозді. Але думаю, щось десь має бути. Може налиється ще щось. От так його й може бути. Але в основному, що скажу, оце ця сторона. Тут ягода велика, великі китайки і то, що треба. А тут, з цієї сторони, все якесь слабеньке. Якось так. Так що такі-то у справи. Так, пишіть коментарі, в кого що, який виноград, хто чим як підживлює. В кого, можливо, є такий самий виноград, особливо ось ця Лорано, хто з нього який. Вино робить. Мене найбільше цікавить вино. Я знаю, що це сорт відноситься до столового, але з нього роблять вино, яке доволі не смачне і плюс-мінус схоже на каберне і те, що потрібно. Кущ дає до 50 кілограм врожаю з куща. Це на четвертий рік можна, в принципі, такий врожай вже розраховувати. Перевантажувати його, в принципі, можна. Соки можна з нього варити, варення можна з нього варити. Настоянку можна з нього робити. Ну і саме головне, що цей столовий сорт винограду, він підходить під вино. Як би це не звучало дивно. Так, так що такі-то справи. Єдине, що я не пробував. Один, ну, я б не сказав, що вона сильно смачна, але вона така хрустяща, то, що потрібно, ось дивіться. Дві-три кісточки зазвичай йде в ньому. Така вона м'ясиста, цікава структура в неї. Ну, коротше, класно. Мати собі її на врожаї, просто бомба. Так що такі-то справи. Пишіть лайки. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пишіть поради. Підписуйтесь на мій канал. І заходьте на наш сайт. Сайт в описі та в закріпленому коментарі. villagelife.biz. Все. Дякую за перегляд. Всім пока.